Прогулюємося Івано-Франківськом. Сюди ми приїхали також автобусом. Автобус відходить о 6:20, найтакий зручніший з Тернополя. І потім приходить о 10:10 на автостанцію біля залізничного вокзалу. Але треба мати на увазі, що в зворотній бік на Тернопіль можна поїхати тільки з іншої автостанції, яка знаходиться в іншому боці міста. Тому, якщо є можливість, краще замовляти білети через електронні ресурси, так воно буде зручніше.